Бежанар на Буя. Буй запускає Барбозу. Барбоза вже в штрафному майданчику. Простріл! Гол! Так, це гол, друзі! Руслан Івашко відкриває в нас рахунок на 45 плюс першій хвилині. Рахунок настає 1-0. Після класного прострілу Барбоза насправді. Рахунок настає 1-0. Я навіть не зрозумів, що був забитий гол. А тим часом Ірина Матковська показала ще 5 хвилин грати компенсованого часу. Ось так гол у роздягальні. Хоча давайте не будемо поспішати. До роздягальні ще 4,5 хвилини. Thank you.